На акцію зібралися близько 100 людей, аби спільними зусиллями врятувати історичну пам'ятку. Через добудову та Шойської ГАЕС енергетики планують підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки 20,7 метрів. Це призведе до того, що острів Гардови та прилеглі території Національного парку назавжди підуть під воду. Зараз відмітка знаходиться на рівні 16,9 метри. Сьогодні ділки з енергоатому, користуючись тим, що тимчасово заборонено проводити громадські слухання, і вони замінені громадським обговоренням, що фактично є просто профанацією, насправді ніяких громадських обговорень не відбувається, намагаються сьогодні продовжити і пропихнути цей проєкт, користуючись епідемією COVID-19. Тому наше завдання сьогодні – це добитись від вищого керівництва держави, в першу чергу Кабінету міністрів України, Президента України, Верховної Ради, заборонити продовження цього проєкту. Прийшли на акцію і жителі навколишніх сіл. Валентина Сундарєва з Богданівки каже, хоче, аби історія рідного краю лишилася для майбутніх поколінь. Раніше, колись років 5-6 назад, проходили такі слухання, але громадські села згоду на затоплення не давала. І от тому ми зараз теж тут, щоб сказати, що ми не згодні із тим, щоб піднімався рівень води. Це край багатий традиціями, багатий історією від козацтва і до сьогодення. І тому ми хочемо, щоб оця природа, ця місцевість збереглася. Прийшли на акцію і представники «Енергоатому». Начальник управління капітального будівництва Павло Вірич каже, на сьогодні про підняття рівня води та затоплення острову не йдеться. А саме підприємство законодавство не порушує. Готові до громадських обговорень. У минулому році ми розробили оцінку впливу на довкілля. Новий для нас документ. У законодавстві написано його склад, який повинен бути. Ми зобов'язані були переглянути раніше документ про оцінку впливу на довкілля, зробити оцінку впливу розділом, який там передбачений. Ми його зробили. Уклали договір з Міністерством екології, щоб вони організували громадські слухання цього документа. Як тільки ми проплатили гроші, 14 тисяч гривень за цю послугу міністерства, ми отримали право публікувати оцінку впливу на довкілля для громадськості. Ми це зробили 1 квітня. Павло Вірич каже, є два острови, а історичну цінність має лише один з них. Учасник бойових дій та історик Олександр Смирнов заперечує, історичну цінність має вся Богогардівська паланка. Історичне місце ми маємо не тільки один острів, два острова, пороги чи ще інше. У нас все це є пам'ятка національного значення, як Богогардівська паланка чи Бузький гард. Тому кожен острів є пам'яткою історії. Тому, коли ми кажемо, що один є, той більший, той менший, ну це не є правдою. Екологиня Інна Тимченко каже, у природному парку Бузький гард ростуть червонокнижні рослини, зокрема крокуси. Затоплення може знищити цінні екземпляри. Загалом по проєкту будуть затоплені 21 гектар національного природного парку. Це і рідкісні рослини, рідкісні представники фауни, це також історичний ландшафт і особисто я займаюся питаннями води, водної безпеки і багато останні роки досліджую якраз, як змінилася наша річка при попередніх підняття рівня водосховища. Тобто, як змінюється, тому що, по суті, це руслове водосховище, яке повністю перекриває річку. І ті речі, про які описуються в звітах з оцінки впливу на довкілля, тобто, що це будуть вирішені водогосподарські потреби, що насправді нам не треба стільки води, кажуть атомні. Катерами учасники акції переправляються на острів Гардовий. Тут на знак протесту троє учасників бойових дій на сході України – Олександр Терещенко, Олег Кравець та Олександр Кротик – прикували себе ланцюгами до острова, вбивши арматуру в каміння. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ми проводимо сьогодні попереджувальну акцію для влади, щоб вони зрозуміли, що ми сьогодні готові на свої дії, на свої кроки. Коли будуть піднімати, коли буде прийнято таке рішення, дай Бог, що воно не буде прийнято. Але якщо буде прийнято таке рішення, ми прийдемо, ми більш серйозно, ми прикуємося, ми тут будемо знаходитися під час підйому води. Ми впевнені, що ми робимо правильно, тому що це одна із наших святинь. Це саме те, що нас надихало, давало нам сили йти і захищати країну. Якщо ми не будемо оберігати те, що ми маємо, ми не побудуємо нічого нового.
Акція завершилася о 14:30. У разі, якщо питання з затопленням острову не вирішиться, учасники акції залишаться на острові та цілодобово чергуватимуть. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.